8 березня для представників громадського об'єднання «Вибір Бердичева» уже традиційна нагода вкотре завітати до колективу міської лікарні. Таким гостям, можна сказати, без перебільшення і добрим друзям тут завжди раді. «Вибір Бердичева» постійно допомагає лікувальному закладу із придбанням устаткування та створенням комфортних умов. Під Новий рік саме з ініціативи представників цього громадського об'єднання усім дарує радість прикрашена медична ялинка. Ну а ранком 8 березня ці чоловіки щороку з оберемками ніжних квітів та щирими побажаннями відвідують усі відділення міської лікарні, вітаючи медпрацівниць і пацієнток зі святом весни. Красуня, святом! Добрий день, ми вас вітаємо святом! Так уже складається, що зустрічати весняне свято комусь із представниць прекрасної статі доводиться на роботі, а комусь, на жаль, на лікарняному ліжку. Ось і Людмила Олександрівна разом із двома сусідками по палаті лікується в терапевтичному відділенні. Каже, візит таких поважних гостей та ще й з квітами значно підвищив і настрій, і самопочуття. Дуже приємно, ви що? Та ще й мужчина поздоровив. Жінка жінку як поздоровляє, не так приємно. Ну, коли мужчина вітає, а вже ми забули, що таке чоловік. Цьогоріч почесну та приємну місію із поздоровлення пацієнток і працівниць лікарні виконували Олексій Ястремський, Анатолій Мартусенко, Броніслав Гіневський, Віталій Верещак та Юрій Шелухін. Ішли коридорами відділень, не оминаючи увагою і теплим словом жодної жінки чи дівчини, лишаючи по собі море квітучих посмішок і вдячності. Ми хочемо щиро подякувати громадській спілці «Вибір Бердичева» за привітання в день такого чудового свята 8 березня. Усім жінкам міста від щирого серця ми бажаємо щастя, здоров'я, благополуччя, довгих і щасливих років життя. Саме головне – не хворіти, завжди бути здоровими, щасливими, любимими. З особливим хвилюючим настроєм підійшли чоловіки до центру жінки. Через перебування тут у свято, здається, ніхто з працівників та пацієнток не сумував. Пані Мар'яна цьогоріч сповна обдарована і квітами, і подарунками, головний з яких – синочок, уже третя дитина в сім'ї. Спасибі, що не забули, що привітали. Це дуже приємно. Настрій дуже добрий, мене привітав. І чоловік привітав, і привітала дочка, і привітав мене син. Наостанок завітали представники громадського об'єднання до інфекційного відділення міської лікарні. Вважається воно одним з найскладніших та найвідповідальніших, і працює тут колектив справжніх професіоналів. Своїх гостей зустріли чисельним складом, багато посміхались, розмовляли і дякували. Щиро дякуємо, що ви допомагаєте, що ви не забуваєте, слухаєтесь до нас, що не забуваєте і співпрацюємо разом. Але ще хотілося в цьому році ще більше досягнень, ще більше здійснення мрій. А мрії в нас, знаєте, які відділення великі, значить, мрії. Ну, ви знаєте, що, по-перше, міська влада дуже багато робить для того, щоб наші лікарні, всі заклади медичні були на високому рівні. Вони, напевно, одні з кращих не тільки в нас в області, напевно, і в Україні. Ну, і я думаю, що на досягненнях ніхто не зупиниться, ми будемо вам допомагати, щоб вам було легше. 8 березня часто порівнюють із екзаменом для усіх чоловіків на їхню уважність, підтримку, розуміння і повагу до жінки. І, здається, чоловіки з вибору Бердичева володіють певним секретом, як скласти цей іспит на відмінно. Чарівні жінки, вітаємо вас 8 березня. Ми вас всіх кохаємо і бажаємо, щоб ви були кохані і завжди кохали. Любіть життя і дійсно такий період, коли весна, все розцвітає. Вас з праздником! З 8 березня всього найкращого. Жіночого щастя, кохати і бути коханими. Цей день ми вас вітаємо з святом 8 березня. Бажаємо вам щастя, здоров'я, кохання і поваги від всіх. Бердичівлянки – це найкрасивіші, найрозумніші жінки. Ми вас любимо, кохаємо. Хай вам завжди щастить і сьогоднішні побажання, щоб вони обов'язково збулися. Добра вам, щастя і миру. Святом вас!